Найбільший кобзар в Україні, вишитий власноруч, знаходиться саме тут, в Перещепинському професійному ліцеї. Тож, ходімо познайомимось з майстрами. Вишитий кобзар Тараса Шевченка – це копітка робота, втілена майстрами з Перещепинського професійного ліцею. 9 сторінок розміром 65 на 60 сантиметрів. На кожній вишиті рядки віршів та картини Тараса Григоровича. Ця робота не тільки стала відомою на Дніпропетровщині, а й в країні. Цей кобзар потрапив до Книги рекордів України як найбільший кобзар, вишитий власноруч. Від Книги рекордів України дипломом нагороджується майстер виробничого навчання Перещепинського професійного ліцею з професії швачка Колєснікова Анна Кирилівна. Я вам дуже дякую за вашу працю. Я дякую за те, що ви робите для цих дітей і для нашої країни. Ми не здогадувалися, що ми підемо на рекорд України, тому що ми, мабуть, не розуміли, що цінність цієї книги, цінність нашої роботи, але ми дуже задоволені. Робота над кобзарем, вишитим кобзарем – це дуже складна робота, багаторічна робота і цінна робота. Майстриня виробничого навчання Анна Колєснікова каже, створили унікальну вишивку до 205-ї річниці Тараса Шевченка. Над роботою працювали не один рік. Анна говорить, пишається цією книгою та хоче, аби вишивка все більш популяризувалася серед українців. Досвід свій передавала учням. Вони були швачками, а потім у нас професія 2004-му став вишивальник. І ми разом з ними, що не вміли, вчилися і почали разом вишивати. Література, все, і діти з цікавістю, дуже з цікавістю. У нас діти, які проживали в гуртожитку, нам дзвонять дежурні, чергові ж дзвонять, а також комендант, до трьох ночі діти сидять, вишивають, не можна відірвати від вишивки. Також колеги талановитих майстринь пишаються ними та прагнуть, аби вишивка стала модною серед молоді і щоб це ремесло ніколи не забувалося. Звичайно, це гордість, радість за те, що ми можемо чогось досягти. Ми можемо показати, що наші діти є талановиті, ми можемо показати, що в нас є такі чудові, гарні майстрині талановиті, які продовжують все-таки багаторічні традиції, продовжують показувати, що це круто, що це гарно. А майстрині, в свою чергу, на цих перемогах не збираються зупинятися. А навпаки, вже почали працювати над вишивкою книги про Лесю Українку. Марко Ручка, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».